я вимушена сюди зайти. I was in Turkey. Ну, це знаєте, якщо хтось напивається дуже сильно і забуває, де він, приходить, читає, ага, в Турції був, все. Нормально, треба сфотографуватись, щоб показати, де я був. Це нагло, так заходити в чужий готель. Але просто, як ви показувала, вони були закриті. Мої маленькі з мене погодилися. Чому ви перелякалися? Ой, назад прийшли. До речі, вони не дешеві. Хто ж там так співає? Ай, то дівця. Дівця, який красивий маленький. Ось ти Пупуськін робиш, Пупуськін. Ой, а там, дивіться, таке гніздо, там, напевно, маленьке. Ой, Юля, може і маленький, тільки людям не видно. Хто там так гарно співає? Ай. Де ж той співунчик, я не бачу. Де той співунчик? Оце, напевно, він. Як так можна? Ліше, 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 як ліше. Дзьобом, дзьобом. Ти так швидше вилазиш, так, хлопче? Я ще не бачу, що за допомогою дзьоба лізли. Ну ти молодець, красунчик. А ви їсте? Затихо. Привіт. Подивіться, які гарні риби. А чому я вас не пам'ятаю? Я вас не знімала тут. Можливо, це нові поставили? Ой, дуже гарно. Хто знає, що це за вид рибок такий? Співає, співає. Ну, не бачу я цього співака, де він співає. Гарненький це готель, нічого не скажу. Я вам показувала назву зараз ще. Хоча самі номери я знімала на Джуліана Хоум, мені не дуже сподобалося. Це їхній другий корпус, я так розумію, цього року вони не відкривали, там басейн всередині. Кіт виліз на машину і вмивається. От ось вони полюбляють таке. Я не розумію цього приколу. Чому саме треба вилазити нагору, я не розумію. Вони, напевно, думають, що це дерево, знаєте, таке дерево цікаве. Ось. Лейзер пансіон. І саме цікаве, що це підписники мені написали. Я кажу, Юля, будь ласка, зніми цей пансіон. Я думаю, де він? Я йду і там, знаєте, тарабанилась в нього. Так, тут бачите, все зачинено. Звичайно, є будиночки, які залишились, там люди просто живуть. Це не готелі, не бари, не ресторани, просто люди залишили собі. Так, тут дорога нерухомість. Якщо ви мене це запитуєте, читаючи ваші думки, відповідаю. Ось, будь ласка, меню. Щоб відразу розуміли, на що розраховувати. На водичку чи на пиво. Тут також меню стоїть. Тут ще... Почекайте, почекайте. Тільки мені зараз дійшло. Це ж заборонено, щоб люди заходили. Це як це так? Ой. Великі. Заборонено, щоб люди заходили. До речі, осьміноги вони дуже-дуже розумні. Вони таке, ну, тобто, я не буду їсти осьмінога. Тому. Так, в цей готель я заходила, я вам запитувала ціну, мені здається, за однемісний номер 150 лір тоді було, за 2-250. Але цікаво, тобто вони готують, а так, в принципі, заборонено. Заборонено, заборонено. Ну, можливо, з тобою людям видають. Новорічний віночок. Навіщо знімати? В принципі, трішечки залишили, знову буде Різдво. Готель. Я розумію, що ми з вами тут гуляли, але я все рівно, знаєте, кожен раз дивлюся, як по-новому. Якщо ви підете по жовтій доріжці, то ви дійдете до балкона прозорого. І буде видно вам. Вид буде відкриватися на всю Анталію. О, море! Море! І тут, я так розумію, відчинений готель. Дуже гарно, так поставили там букети.
сюди розцвітає, все сюди розцвітає. Братики. Дивіться, яка кульбаба велика. Ви таке бачили? Вау! Я, знаєте, де бачила? Я пам'ятаю, я бачила в Алані, в замку Аланійському, наверху, в церкві Святої Софії, там така маленька церквочка є. Ну, вона просто якби на відкритому повітрі, тому там кульбаба була. І такі квіточки дуже гарні. Хидерлик вежа. Це і мавзолей був, і маяк був раніше, по якому ну, кораблі дивились, куди пливти. Бачите, як чистять взуття. І подарують шляпку. Так, туристи є, звичайно, туристи є. Це хлопчина, який завжди тут продає морозиво, він дуже-дуже прикольно це робить. Здравствуйте, привіт. Здравствуйте. Коктейля? Бачите? Що я тут? А, молодець. Пожартувала, не знаю. Так стукає голос, але не спеціально це робить. Оп! Пала! Ну, дуже кумедно виходить, знаєте? Please, thank you very much. Я не барі, не барі! Како? Не те не барі? Так, німо! Не істим, без? Башве? Там, можна смаки вже, да? Ішка, ме тіла почай, зігар. Сару селя, гет? Там, німо, гет? А? Дуже класно все робить. Ха-ха-ха! Please, lady. Teşekkürler. Ya bize sana bir oruç var. Benim oruç var. Yasak süt ürünleri var. Vallahi mi? Süt ürünleri yasak şimdi. Abo. Ne zaman veriyoruz? Ne zaman? Evet. 2 Mayıs'dan sonra. Söz mü? Yok söz değil. Söz de. Çünkü biz de kapatıyoruz. Kapatmayız. Kapıları açacağız tekrardan. Ya, Rusya'nın cennet meyveleri gelecek. Onun için kapatmayacağız. Açacağız yani. Anladım. Anladın mı? Teşekkürler. Tabii ki anlıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Kaže, коли я кажу, мені не можна, мене зараз піс. Вони не спорять, ви знаєте, якщо кажеш піс, вони не будуть заставляти. А коли каже, закінчиться піс, вже 3 травня можна вже. Але кажу, він каже, ти слово даєш, що продаєш? Я кажу, ні, звичайно, тому що ми закриті, комендантська година. Каже, так ми потім відкриємося. Ну, окей, кумедний дядько. Ну, до речі, це морозиво дуже смачне, але воно не дешеве, скажімо так. Так, що у нас тут? Перевіряємо наше будівництво. Звичайно, наше, всі будівництва, які ми знімаємо, це наше. Гармати на місці. Тут, ну, я щось не бачу, щоб сильно вони продвинулись. Накрили щось там, знайшли. Відрили або побудували, не знаю. Так, бачите, оце я так само люблю сісти і дивитися. І так ми зараз само сядемо і подивимося. От якщо так вилізти на парапет, то краще видно. А, бачите, чоловік каже, що напевно це відкрили і зверху покладуть скло, щоб було все видно. Але я не думаю, що це гарна ідея насчет скла, тому що воно буде постійно його протирати, через нього відблискується і нічого не видно. Якщо так залишити, люди будуть гуляти, це буде набагато краще. Так само, як всі де відкрили дуже велику територію всі де, раніше там того не було, люди гуляють, їм подобається. Так, треба одягати кепку, тому що дуже і дуже спекотно. Чого я сижу в масці, нема нікого близько. Знаєте, на автоматі навіть не відчуваєш. Так, сонечко прибікає. О, це можна згоріти. Ви що, зараз на пляжі можна згоріти. Гармати зараз. Тудум-тудум-тудум-тудум-тудум-тудум. Я пересіла на інше місце, попила холодної води і мені так добре стало, тому що, ну, реально, зараз гляну, скільки градусів. Так, ви дивитеся на море і просто хочеться зайти у нього, зайти і поплавати, і поплавати. Так, краса. Вежа хидерлик, хто ще не запам'ятав. Бачите, всі приїжджають, хто на мотоциклах, на велосипедах, щоб посидіти, подивитися. Бачите, де сідають, аж там. Ми собі вімкнули музику, знаєте. І тут люди сіли, ніби кока-колу п'ють. Звичайно, ми всі повірили, що ви п'єте кока-колу, хоча можливо. Вони дуже, знаєте, полюбляють кока-колу. Мамочка, скільки людей. Ого, ого. Ви знаєте, отак подивися в парку, ніби і небагато людей. А потім
просто